Руслан Табарчук і телепередача «Співаємо разом». Сьогодні я вам розповім про українські вечорниці, які відбулися 28 січня в Торонто. Організувала цей концерт «Нова школа». Сьогодні дуже важливо підтримувати Україну, її збройні сили, вчити та шанувати нашу культуру і традиції. Я не знаю, як словами можна передати усю красу і піднесеність свята. Тому просто насолоджуйтеся переглядом. Пересварю, колядки зіпсую, а Вакулу зведу зі світу. Ой, брешуть люди, брешуть! І не стидно на бідну вдову. А я з дитинства влюбився в вареники, вареники, вареники. Вже пуста моя торбина, хай все буде Україна! Довго не приходять, давно б уже пора на вечорниці збиратися. Бог з ними, моя красуня. Колись, який тобі приніс черевики? Ті самі, які царів наносять. Ні, не треба мені черевички. Мені без черевичок. Лише ти один мені потрібен. Справді була у диканці на Полтавщині ніч перед Різдвом. А старі люди кажуть, що Оксана з Вакулею проживе довго і щасливо. Бо Господь бачить щирі почуття і поєднує люблячі серця. А якщо нас же доля закинула тут, наше з вами обов'язок, наше з вами звертання допомагати словом, ділом, молитвою. Бо якщо ми не в ЗСУ, то ми маємо працювати для ЗСУ. Хай ця молитва лине до Бога. Златочка.